Двоє українських воїнів загинули на Східному фронті. Поблизу селища Спартак, що на Донеччині, несумісне з життям кульове поранення дістав Владислав Мороз з Черкащини. Ще одна втрата біля Золотого 4. Там загинув уродженець Харківщини, старший сержант механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка Віктор Гелебранд. Крім того, окупанти гатили з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів в бік Авдіївки, Лебединського та Водяного, що на Приазов'ї. Всі ворожі обстріли українські військові подавили вогнем у відповідь. В свою чергу проросійські найманці продовжують роботи з дообладнання старих та облаштування нових оборонних позицій. 5 квітня зафіксовано проведення інженерних робіт поблизу населеного пункту Калинівка Донецької області, де представники збройних формувань Російської Федерації облаштували нові оборонні споруди у напрямку позицій Збройних сил України. Того ж дня проводилися інженерні роботи у напрямку передових позицій українських захисників у районі Донецького аеропорту. Владислав Єсипенко заявив про тортури та відмовився від ФСБшного адвоката. Окупаційний Верховний суд Криму розглянув апеляцію на арешт незаконно затриманого журналіста. На судилищі Єсипенко розповів, що силовики надягали йому на голову пакет і не давали дихати, щоб вибити зізнання. Також відмовився від призначеного захисника Віолети Синяглазової, яка не оскаржуватиме арешт бранця. Окупаційний суд залишив Єсипенка в СІЗО. Його, нагадаю, ФСБівці затримали наступного дня після акції до дня народження Тараса Шевченка, яка відбулася 9 березня у Сімферополі. Єсипенку закидають незаконне виготовлення зброї та боєприпасів. Окупаційний Верховний суд Криму дозволив оскаржити штраф у справі імама Аблякіма Галієва. Про це клопотав адвокат Еміль Курбедінов. Тепер рішення повинні переглянути в так званому суді першої інстанції. Раніше в окупаційному Судакському районному суді імаму призначили штраф 5000 рублів за те, що він буцімто проповідував без ліцензії. Захист Галієва оскаржував незаконне рішення, але так званий суд відмовив в апеляції. Як повідомив адвокат Рустем Кемілєв, сьогодні захисту Галієва вдалося оскаржити рішення про неприйняття апеляції в окупаційному Судакському районному суді. И Верховный суд сегодня рассмотрел и удовлетворил нашу жалобу. В жалобе мы просили о том, чтобы постановление, определение от 27 ноября, которым отказано было в принятии апелляционной жалобы, это определение было отменено, и дело было направлено на новое рассмотрение в Судакский городской суд, то бишь, чтобы прошла апелляция на постановление мирового судьи, что мы и будем ждать. Ми повернулися, щоб созидати і строїти. Зупинити терор над цілим народом. Із таким зверненням виступили родички політв'язнів та активістки з Совєтського району Криму. Жінки висловили незгоду з переслідуванням кримських татар та інших мусульман за надуманими звинуваченнями. Кажуть, безкарність часів царської Росії і Радянського Союзу вже сьогодні спонукала нові репресії проти кримськотатарського народу. Я вважаю, що то, что делается с нашими молодыми людьми, то клеймо, которое на них вешают, и не только молодыми людьми, но и пожилыми, которые являются уже и дедушками, что это клеймо они не заслуживают. Среди нашего народа не было, нет и никогда не будет террористов. Мы требуем прекратить это беззаконие, остановить каток репрессий. Наши дети не террористы. Требуем вернуть их всех домой, в семьи. Міжнаціональна ненависть у школах окупованого Криму. Вчителька молодших класів середньої школи селища Дачне під Судаком Олена Руденко заявила дітям, що кримські татари буцімто зрадники, бо у часи Другої світової війни кримськотатарський народ нібито допомагав нацистам захоплювати Крим. Історичною брехнею педагог відповіла кримськотатарській учениці. Саміра Алієва розповідала, як її прадідусь воював на фронті та отримав поранення. Але після повернення до Криму його та весь кримськотатарський народ депортували з рідної землі.
Від учительського наклепу постраждали учні кримські татари. Вони відчули осуд від однолітків, а додому повернулися заплакані, кажуть батьки. Без наслідків такі брутальні дії вони залишати не збираються. Вимагатимуть від так званого Міністерства освіти окупованого Криму притягнути вчительку до відповідальності. Удивляет то, что это делает педагог, что это делает учитель, который должен сеять, как говорится, и это авторитетное лицо для детей, во-первых, и он дает некие установки, моральные, какие-то ценностные, определенный взгляд на жизнь формирует. Понятно, что он будет формировать, это пугает. С другой стороны, ведь это не просто обыватель с улицы, это учитель, за ним Министерство образования. Министерство образования – это государство. Так что это? Что за этим стоит? Это мнение отдельного человека, педагога, либо это что? Либо это политика государства. В Ірані 10 чиновників звинуватили у причетності до збиття літака МАУ. Про це повідомляє видання AP. Як відомо, 17 березня іранський орган цивільної авіації оприлюднив остаточний звіт щодо катастрофи. Згідно з ним, причиною рішення збити літак була помилка оператора протиповітряної оборони, який визначив його як ворожий об'єкт. У свою чергу, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав звіт Ірану спробою приховати справжні причини авіакатастрофи, в результаті якої загинули 176 людей. Імена та інші дані щодо виновних іранська прокуратура не повідомляє. В Індії зареєстрували антирекорд нових випадків захворювання COVID-19. Країна стала другою після США, де виявили понад 100 тисяч інфікованих за добу. На думку лікарів, головна причина в тому, що люди не дотримуються карантину. Давайте не будемо звинувачувати новий штам COVID-19. Причина – наша неналежна поведінка. Саме через неї такий стрибок. Вся країна повинна зрозуміти це і виправитися. Без потреби не виходьте з дому. Уникайте скупчень людей в закритих приміщеннях, зберігайте соціальну дистанцію і ніколи не виходьте з дому без маски. Британський уряд планує робити експрес-тести на COVID-19 двічі на тиждень, щоб запобігти спалаху і виявити безсимптомних носіїв вірусу. Країна готується до ослаблення карантинних заходів. Більше половини дорослого населення Великої Британії вже вакцинували препаратами AstraZeneca або Pfizer. Результат ваших зусиль і, звичайно ж, вакцинації – це те, що я можу сьогодні сказати. З понеділка, 12 квітня, ми перейдемо до другого кроку нашої дорожньої карти. Відкриття магазинів, спортзалів, зоопарків, кемпінгів, послуг особистої гігієни, таких як перукарні, паби та будь-які види гостинства на відкритому повітрі. У Португалії розпочався другий етап пом'якшення жорстких карантинних заходів, введених 15 січня. Перші послаблення були в березні. В країні знову відкрилися вуличні тераси кафе і ресторанів. Також почали працювати музеї, невеликі магазини, ринки з непродовольчими товарами і спортивні зали. Цей локдаун був болючіше, бо тривав довше. Але добре, що ми знову можемо відкритися. Цей період був складний, тому що для мене важливо ходити в тренажерний зал. Я не можу займатися цим на вулиці, тому мені було важко без тренажерів. Нова Зеландія і Австралія з 19 квітня відкриють кордони одна одній без карантину і тестів на ковід. За словами глави уряду Австралії Скотта Моррісона, таке рішення дасть змогу родинам воз'єднатися та збільшити кількість робочих місць. Той факт, що тепер ми можемо знову об'єднатися, означатиме збільшення кількості робочих місць. Це означатиме, що люди об'єднаються. Це дасть багато можливостей, оскільки між Австралією та Новою Зеландією будуть відновлені нормальні